Починаємо! Привіт! Я вам вже розповідала про кімнатні рослини, а зараз поговоримо про лікарські трави. Коли на вулиці холодно, багато людей хворіють. Але не всі знають, що можна лікуватися лікарськими травами. Глибоку давнину люди помітили, що в багатьох рослинах захована цілюща сила. І згодом їх почали використовувати для лікування багатьох хвороб. Безліч дикорослих рослин застосовувалися в народній медицині. Вони полегшували страждання хворих і сприяли їхньому зціленню. Так поступово почала розвиватись народна медицина. Колись існувало багато повір'їв, пов'язаних з лікарськими рослинами. Наприклад, люди вірили, що тільки казкові красуні, дівчата, які ходять по горах, знають про лікувальну силу кожної рослини і передають секрети лікування лише ворожбитам. Якщо секрет стане загальновідомим, рослина втратить свою цілющу силу. Ми з бабусею заготовили багато лікарських рослин – липу, чебрець, м'яту та цвіт сосни. Ось липу ми посушили, вона має багато властивостей – протизапальну, антимікробну та тонізуючу дію. А ось чебрець дуже ефективний при тривалих кашлях. Подивіться, який він. Дуже духмяний. Є в мене ще м'ята, сушена та не посушена. Вона як заспокійливий засіб. Бабуся дуже любить чай з м'яти. А цвіт сосни від кашлю. Пахне хвоєю, лісом. Я вам розповіла тільки про 4 лікарські рослини, а їх дуже багато, і кожна з них може вам допомогти. Зараз я швиденько приберу тут і буду готувати апетитний салат. Все готово! Для апетитного салату мені потрібна кукурудза, огірок, капуста, ковбаса та сухарки, а ще й майонез. Як бачите, я все заздалегідь нарізала. Ну що, до роботи! Всі ці інгредієнти потрібно покласти у формі квіточки кубками. Викладаємо ложечкою. Обережненько. Кубки повинні бути невеликими, щоб все помістилось на тарілці. Досить. Тепер кукурудза, моя улюблена. Якщо ви розсипали, не біда, можна потім поправити. Достатньо. Викладаємо капусту. Вистачить. І сухарки. Тут мені ложка не потрібна. Ось така кубка. І залишилась лише ковбаса. Остання пелюстка квіточки. Ковбаси вийшло найбільше. І майонез всередину. Майонез – це серцевина квіточки. Думаєте, це все? А ні, треба ще перемішати. Перемішуємо обережно, щоб не випадало. Якщо випаде, то ми покладемо його на місце.
Салат апетитний, готовий. Треба скуштувати. Смачно. Всім смачного. До зустрічі. Рецепт записали? Будемо працювати. Зроблено.